Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі, про те, що відбувається. Верховна Рада тричить по швах, коаліція розвалюється, монокоаліції немає, голосів немає. Зеленський лякає слуг або фронтом, або через своїх говорячих голів з кримінальним минулим побиттям. Ну і далі відбувається, до речі, ніяк взагалі не реагуючи на те, що це порушує закон, якийсь такий свавіллий кримінал, щось дивне відбувається. На тлі цього Ормузька протока і далі блокується. У Трампа конфлікт з демократами, республіканці вже знають, що робити, а демократи вимагають перезавантаження влади. Взагалі, ну мені здається, світ кудись іде під три чорти. От про це та про інше будемо говорити сьогодні з екс-військовослужбовцем, екс-міністром інфраструктури України Володимиром Омеляном. Володимире, вітаю тебе. Друже, вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Дякую, що знайшов час. Тим більше, що питання такі, що потребують відповіді. Потребують, вимагають, я б сказав. Дивись, Верховна Рада дійсно тріщить по швах. Слуги народу не спроможні стабільно збирати навіть 180 голосів, щоб іншими там від шматками ОПЗЖ, Мазамайбах та інше якось доголосовувати. І це ставить під удар взагалі ключове рішення. Навіть не можуть проголосувати зараз про законопроекти для МВФ, але ми про це окремо поговоримо. Але дивіться, головні причини паралічу, які називають ЗМІ, конфлікт з Кабміном, депутати роздратовані урядом Свериденко, це дуже дивно, вони за нього голосували, вони роздратовані. Не подобається – у відставку. Подобається – голосуйте. Але працюйте, курви, працюйте. Далі фактор НАБУ і САП, тому що бояться, що за те, що вони зробили, отримують підозри. Дивно. Красти і брати гроші, займатися корупцією не боялися, а отримати підозри бояться. Мені здається, причинно-наслідкові зв'язки незнайомі переважній більшості схемщиків цього парламенту. Ну і скаржаться на те, що вони втомилися. Знову, отримувати конверти не втомилися, а от якось не отримувати, зразу втома. То який вихід взагалі з цієї ситуації, коли перевибори неможливі? І чим це загрожує Україні? Взагалі, от не голосування, наприклад, за законопроекти МВФ, не голосування за продовження військового стану, не голосування. Куди зараз крокує Україна? Бо Зеленський каже, кризи немає, вона в головах. Мабуть, в тих головах, в яких є розуміння, що там, що відбувається. А в голові Зеленського Татаров і далі перемагає чеченців на початку повномасштабного вторгнення. У України 3000 ракет, а в Москві от знову блекаут, після блекаута в Києві. А якщо серйозно, без всяких жартів, куди ми крокуємо і як подолати цю кризу? Друже, якби у нас був парламент, то, очевидно, це парламентська криза. Але оскільки це симуляк, і там, окрім нечисельної опозиції, давно вже немає центру впливу і центру схвалення будь-яких рішень, а просто автоматичне голосування і хаотичний збір голосів за ті чи інші закони, які конструюються на Банковій, а там ми теж розуміємо, що немає концентрації державної думки чи якоїсь експертизи, а доволі все спорадично організовано. Пам'ятаєш, колись за часи Кучми дуже часто про Леоніда Даниловича говорили, що той, хто до нього останній зайшов, той і сформував його настрій на подальший день там чи на вечір. Тут абсолютно та сама картинка, повний хаос, якісь спроби популістичних кроків, коли треба плеб задовольнити, чи спроби якихось дзвінків там, чи якихось короткотривалих конструкцій, якщо треба щось отримати, або гроші, як дайте нам зараз на енергетику 5 мільярдів, там, чи якісь інші історії. Тому ситуація патова. І якраз перед твоїм ефіром була опублікована переписка однієї з депутаток «Слуг народу» в чаті фракції, що там люди, давайте беремося за розум, бо нас просто можуть почати бити на вулицях. І про Василевську Смаглюк, давай відверто. Абсолютно. Вона ще написала, і про це треба теж сказати нашим глядачам, що вона каже, я бачу в чаті мертву тишу, щодо проблем, які назрівають: відсутність голосувань, відкрита політична дискусія, відсутність діалогу між групами і загрози блогерів рознести парламент, що може призвести до чогось іміджових втрат. І каже, що тут у нас двох: або розбігаємось, або вирішуємо проблему. То що далі?
Ну, звичайно, можна було б фантазувати, щоб оці славнозвісні буси ТЦК ловили по Україні чи по закордонах депутатів, затягували їх в бус і привозили в парламент і казали: «Ну, працюйте, курві сини там чи доньки». Але навряд чи таке буде, такий механізм відсутній щодо законодавчої гілки. Я не думаю, що в цій ситуації вони можуть розбігтися. Мабуть, що єдине, що може їх привести до роботи, це публічне обурення людське, яке має бути висловлене в публічному просторі, на тому ж Майдані чи будь-де. Бо парламент, який в паралічі, це пряма загроза країні. І не лише сьогодні, бо в ручному режимі там можна займатися утриманням армії, забезпеченням її, хоча воно відбувається вкрай погано, відверто кажучи. Але в нас зараз на кону стоїть питання нашої євроінтеграції. Відкриті кластери. Ми маємо підготувати купу законів, підзаконних актів. Це величезна паперова робота, яку необхідно зробити, щоб потім ми знову не мали історії. Щоб бачити, ми хотіли дати Україні членство, але Україна не готова. Тому саме цим мають займатися денно і ночно народні депутати, якщо вони не можуть більш нікуди спрямувати свою кипучу енергію чи незадоволені з президентом. Забудьте про президента. Ви парламент. Це парламентсько-президентська республіка. Займіться своєю роботою. Займіться своїм майбутнім. Бо так може виявитися, що не всі з вас зможуть втекти. І декому треба буде залишитися в цій країні жити. Бо на Заході, що вони мають ілюзії, що там дуже хтось чекає, бо вони з грошима. Гроші швидко закінчаться з їхньої господарки. А далі без роботи в них немає жодного шансу працевлаштуватися. Тому вони будуть в Україні. І це теж, я вважаю, потрібно вбивати їм в голову, якщо вони без совісті, без відповідальності. Вони мають думати про своє майбутнє. В історію з НАБУ, те, що вони перелякані і тому саботують тихо, я не вірю. Це красива казка для багатих, які, власне, переймаються, щоб випадково не отримати підозру. Випадково туди підкреслю. А для переважної більшості депутатів, ці всі підозри, які їм висунули, це насправді нічим не загрожує. Трухіном це підтверджено. В кращому випадку покладуть мандат, там по мировій розійдуться з САПом, як вони це люблять практикувати. Та й всі забудуть, бо їх до того ніхто не знав до парламенту, і після парламенту ніхто не буде пам'ятати. Але питання майбутнього країни стоїть дуже гостро. І, власне, через бездіяльність парламенту ми вчергове втратимо шанс, який, в принципі, в нас вже майже в руках. Володимире, скажи мені, будь ласка, при всьому цьому, давай відверто, на цьому тижні голосів за закони про МВФ не буде. Ми ж розуміємо. Це зірве домовленості з МВФ, це зірве наступні всі кроки. Зеленський повинен якось реагувати. Дехто каже, що він готується розпустити парламент і ввести президентське правління. Наскільки я пам'ятаю, в Конституції нічого такого немає. Тож це неможливо. На мою думку. Але нічого немає неможливого для шоумена, який відчув себе царем. Які реально можуть бути варіанти? Я, наприклад, дійсно, я кажу, якщо я б, був в такій ситуації, я б вважав це глибокою не просто кризою, а проблемою. І тільки через дискусію, через переконання може чогось досягнути. Зеленський любить прості рішення. Ми ж всі це знаємо. Випустив Золкіна і Петрова, і там погрожує депутатам. Якщо чесно, я знаю, як це вирішити. Дуже швидко і дуже ефективно. Але ж депутати, вони, особливо від «Слуг народу», вони цих рішень не знають і не бачать. І жоден з них не звернеться негайно про погрози до СБУ. Це ж зрозуміло, всі все розуміють. Більше того, є інші рішення, які можна реалізувати. Цього немає. І ми бачимо, що Зеленський зараз погрожує через цих своїх посіпак, говорячих голів, один, який вбивця, а інший, який був заброньований на кладовище, це треш депутатам, народним депутатам України, які б вони не були. Навіть оцим гвалтівникам, Алтабу і всім іншим. Але він погрожує. То це переконає депутатів? Чи ми і далі будемо спостерігати імпотентну Верховну Раду, коли кращі хлопці і дівчата на фронті боронять Україну? Дійсно. Я думаю, що цю парламентську кризу спробують вдягнути на голову Буданову. До чого тут? А я тобі розповім. Завжди вважалося, що, власне, успішний тандем Арахамії і Єрмаком
як би не іскрили у них відносини, наскільки вони були тяжкі, бо Єрмак при Володимира Олександровича ніколи і нікого іншого і не любив. Не знаю, як там було в молодості, але під час політичного його етапу вони могли організувати роботу парламенту. І голосування відбувалося. Зараз при заміні голови Офісу я вже чув у неформальному спілкуванні з міжнародниками, які мали зустріч з Зеленським, що піднімається питання, от бачите, я звільнив Єрмака і це посипалось. Не знаю, наскільки далекосяжні висновки з цієї всієї історії будуть зроблені, чи саме буде розвиватися це в цьому ключі, але ризик такий є. Наскільки функціонал голови Офісу президента є, власне, управління парламентом, ну, це антизаконна річ. Мала бути предметом окремого розслідування НАБУ, але НАБУ в нас якось так дуже вибірково до цього всього підходить, і підозри Єрмаку досі немає. Тому мені все-таки здається, що якщо би з боку президента було бажання організувати роботу парламенту, давши вказівку уряду постійно спілкуватися з депутатами. Бо насправді 70% всіх проблем вони виникають з відсутності такого спілкування. І це дійсно правда. Коли я був міністром, я ходив на всі засідання профільного комітету. І не лише профільного комітету, багатьох інших. Я часто спілкувався з депутатами, вони часто приходили до мене абсолютно спокійно, ніколи не зловживаючи своїм правом, що там безперешкодного доступу, але ми завжди намагалися знайти якийсь консенсус. Бо я розумів, що я працюю в парламентсько-президентській країні, республіці. Тут це розуміння було втрачене, але я вважаю, що це не те, що уряд не хоче спілкуватися, така вказівка. Так само, якби Буданов, можливо, хотів бути активнішим, але всі його намагання вийти за рамки жорстко зупиняються. Тут теж велике питання, чому так відбувається. Тому я би радив і в міжнародному спілкуванні, і в громадському тиску питанням номер один – це воля президента. Він спроможний це зробити, бодай з історичного права, бо він привів оцю всю зграю в парламент, справа Верховного Головнокомандувача і людини, яка безпосередньо впливає на величезну кількість процесів в Україні. Бо його вплив, він давно за рамками Конституції, де юре це недопустимо, але де-факто це є. Чи може він перейти в формат прямого президентського управління і оголосити себе монархом? Ну, теоретично спроби можуть бути будь-які, так? Ми вже мали прецедент за часів того ж Кучми, коли він був прем'єр-міністром, згадай. Тоді йому дали надвеликі повноваження. Тоді уряд видавав декрети, які мали фактично силу законів. І це певний час якось працювало. Чи це було на користь? Я вважаю, ні. Ну, теоретично, якщо в нас була б команда оксфордських, кембриджських випускників, не просто теоретиків, а глибоких практиків з великим досвідом в бізнесі, в урядовому управлінні, ну, можливо, було б непогано за стилем Сингапура ввести якесь пряме правління, швидке, щоб вирішити купу тих проблем, які зараз загострилися не лише на полі бою. І лондонський суд, як в Сингапурі. Як варіант, так. Але оскільки, хоча Лондонський суд дуже перевантажений, і свої справи зараз не встигає бідно розглянути, там купа роботи. Але ми ж розуміємо, хто буде ця команда. Оцей Юзік повернувся зараз за підозрою в Україну, нарешті за підозрою НАБУ. Сподіваюсь, НАБУ теж набереться сміливості її вручити. І інші, там, Шефір десь там бігає по підтином, Єрмак надзвонює кожного дня. Ну, це команда. Чи вона здатна на пряме правління? Вона здатна тільки просто іменем президента набити собі кишені і потім сказати, віддувайся за цю всю історію. Дивись, ти знаєш, в тебе розумні політичні пропозиції, але ж країною керують люди з ірраціональною думкою, і це велика проблема. Тому не впевнений, що вони оберуть цей варіант. Більше того, Володимир Олександрович неодноразово вже довів, що він зі всіх варіантів вміє обирати найгірший. Тому я спостерігаю, що буде, і будемо уважно приділяти цьому увагу. Друзі, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки і підписуватись. Пишіть, звідки ви дивитесь, пишіть, куди вас закинула доля і звідки ви дивитесь зараз цей ефір. Коментуйте, це важливо і для нас, і для каналу. По-перше, я буду знати, звідки ви
зараз слідкуйте за ефіром. По-друге, аналізуємо географію наших глядачів. А по-третє, це допомагає і іншим зрозуміти, що українці по всьому світу є, і треба об'єднуватися. Тому пишіть, і як завжди, Троєщина, де Троєщина, центр всесвіту, вона повинна вже бути в чаті. Не забувайте це писати. Дякую вам. А також не забувайте ще підписуватись, ставити вподобайки і поширювати відео. Від вас, тільки від вас залежить, скільки ще людей дізнається цю інформацію. Пане Володимире, дивіться, але ж проблема не лише в парламенті. Умєров за підсумками переговорів у Флориді заявив про прогрес і просування у відповідності позиції. Але давайте чесно визнаємо, що єдиний прогрес, який можна досягнути, це або Путін відмовляється від подальшого захоплення Донбасу, або Україна відмовляється від Донбасу. Іншого прогресу немає. Все давно про все домовлено. Є це тільки одна ця тема. І прогрес – це значить погодитись або на позицію України, або на позицію Росії. Все інше не дасть припинення вогню та перемир'я. Перше, можна досягнути, і про це кажуть наші військові і експерти, а також офіцери НАТО, можна досягнути завдяки стабілізації фронту. Друге ми теж можемо досягнути завдяки держзраді. І якщо нема бажання робити першого через страх втратити рейтинг, або не знаєш, як продати суспільству друге, щоб тебе не порвали просто, то розповідає, що є прогрес і просування у відповідності позиції. На жаль, так зараз відбувається. Але це ніяк не допомагає перемогти у війні або заморозити її. То навіщо тоді такі переговори і як змінити ситуацію? Я навіть не про переговори, як примусити Зеленського займатися своїми обов'язками, стабілізувати фронт, бо Верховний Головнокомандувач дистанціюється від рішення проблем. Мобілізація, СЗЧ, терміни служби, забезпечення, корупція на забезпеченні. Ну, просто ми ж це спостерігаємо. Друже, ну, в нас ситуація з цим всім, чесно кажучи, вкрай паскудна. Вона паскудна не лише з тієї точки зору, що ми нічого не робимо, але що ми нічого не хочемо зробити. Навіть в час війни є маса можливостей для країни. Ну, дивися, ми створили дронову індустрію. Так. Зараз наші союзники раптом зрозуміли силу України, що це не просто реципієнт, утримувач допомоги, а може бути контрибутором, причому серйозний для їхньої посилення їхньої безпеки. Але далі нічого не відбувається. Наші компанії, залякані СБУ, не можуть виходити на зовнішні ринки. Відсутня державна політика, яка мала бути сформована насамперед Міністерством оборони, чи запропонована. Яке у нас бачення? На зовнішні ринки виходять 250 чи там 450 дроноробів, чи це виходять 2-3 потужні компанії, конгломерації з іншими і пропонують не якісь окремі вироби, а єдиний комплекс системне рішення по посиленню захисту в антидроновій компоненті. Є шанс? Є. Ми його використовуємо? Дзузьки. Для чого? Ну, так само, як зі зривом голосування за МВФ. То таке враження, що хтось в нашій країні весь час хоче, щоб було тільки гірше. І йому це, до речі, успішно вдається. В цій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, що може змусити Володимира Олександровича, ну, мені важко сказати. Я не думаю, що він може кардинально змінитися. Що завтра зранку ми отримуємо, там, я не знаю, Лі Куан Ю чи там Кеннеді чи там Байдена. Він був, є і залишається Зеленським. Це констант. Чи ми можемо це приймати в тому вигляді, як воно є? Ну, я вважаю, ні. Тому що це доля кожного з нас. І тут є декілька інструментів, на яких я наголошую на ці погані ситуації, які реально можуть впливати. Перший і найефективніший інструмент – це наша хвалена антикорупційна інфраструктура. Якби Шефір, Єрмак, штурмани в Німеччині, а в Україні отримали підозри, були би в СІЗО, це був би найкращий варіант корекції поведінки президента України. Щонайменше щодо більш ретельного підбору друзів і партнерів. На подальше. Це відбувається? Ні. Чому цього немає? Ну, велике відкрите запитання. Друге. Коли ми виходимо на мітинг за незалежність антикорупційної інфраструктури,
Чому ми не піднімаємо питання на цьому мітингу незалежність Генерального прокурора, який вже просто сам загубився, чим він там займається? Ті всі перед тим поїхали, перед ним всі в екзилі, а цей щось тут суетиться, бігає. У нас питання чомусь не стоїть незалежності парламенту, в нації, незалежності уряду. Бо функціонал уряду якраз чітко прописаний в Конституції. А згадки про Офісу президента там взагалі немає жодної. Ну, нас це всіх, як громадян, чомусь це задовольняє. Ми чомусь не протестуємо, ну там ти, я, там ще декілька людей, так? Але в широкій масі, ну, типу, все хорошо, ну що, ну така ситуація, ну давайте, хай так буде. От 6 років нічого не виходить, може зараз на 7-й рік щось вийде. Що вийде на 7-й рік, якщо можна тільки уявити. Бо всі тенденції цього, що вийде, вже на обличчі. Тому, не знаю, чесно кажучи, я не вважаю, що це ситуація патова, що це ситуація без виходів, але ця ситуація точно вимагає більш активної позиції громадянського суспільства. Щонайменше не окремих його представників, а масової хвилі. Так, як це було у 2014 році, коли ми змили Януковича і до влади прийшли всі. І це дійсно була, знаєш, дуже потужна синергія і чиновників, які тільки вчора зайшли в свої крісла, і громадянського суспільства, які були разом поруч в цих кріслах. Чому ми не хочемо це повторити зараз? Ну, я не знаю. Ну, одні кажуть, що це війна, не можна. Інші кажуть, що давайте почекаємо до якогось виходу. А вихід такі ситуації будуть втрати. Це по всьому. До речі, ти знаєш, у влади є декілька моментів, які їх задовольняють. Коли ти запитуєш, а чому, наприклад, від НАБУ нема підозри Єрмаку і там ще великої кількості, тому що Шефіру? Ну, може, тому що дехто в НАБУ на гачку знаходиться? Його тримають за порушення закону. І в САП так само. І в САП так само, що найгірше. Я ж кажу, і може є, да, ну, наприклад, після того, як доведено стало про те, що Кривонос, очільник НАБУ, уникнув покарання, фальсифікувавши документи, збрехавши суду, що в нього є дитина третя, після того фактично тиша з боку Офіса і з боку Кривоноса. Кривонос мовчить, тому що є судові рішення, експертиза, все інше. А Офіс розуміє, такі активи, як Кривонос, втрачати не можна. Більше того, як ставляться до Кривоноса в Офісі, я дуже добре знаю. І вони завжди кажуть, в НАБУ є дві сили. Та, яка орієнтована на зовнішнє, скажімо так, вплив, і на нас. От Кривоноса вони консервують. А інших, наприклад, як Гусарова, як Магомед Расулова, закривають в буцегарню. І це дуже помітно. Дуже. А от з приводу того, що ти кажеш, суспільство, ти знаєш, у нас закрили рота величезні кількість спікерів. Давай відверто. Когось залякали, когось закрили в армії, він не може говорити, тому що під наказом. Ти і я знаємо, як це відбувалося. Навіть, ну, ми ж знаємо це, коли наказ, ти не можеш нічого зробити. Когось, як, наприклад, Дмитра Штанька, відправили на нуль в такі місця, звідки повернутися неможливо. Це та людина, Дмитро Штанько, який записав розмови з братом Єрмака про продаж посад Єрмаком. І, до речі, досі це ніяк, взагалі немає ніяких наслідків. А Штанько загинув. І тому наслідків не буде. А когось купили, відверто, і ми це бачимо. Звання як антикорупціонери сьогодні засунули свого язика до дупи і працюють в Офісі президента. Ну що, Лещенко не один такий, ми ж теж бачимо це. А комусь створили справи, наклали санкції, декого злякати не можуть. І тому зараз переходять до наступного кроку. Наприклад, використовуючи тиск на людей або намагаючись залякати їх через криміналітет, не жартую, або тиск на їх близьких, рідних, знайомих, бізнеси. Це взагалі треш те, що відбувається. І от коли дивишся на це, ти починаєш розуміти, в країні існує повноцінне організоване злочинне угрупування. Давай відверто. Але ще раз, про це не треба мовчати. І в кінці програми ми якраз підведемо підсумки, говорячи про це. Єдине, що війна так не закінчиться 100%. І так ми не переможемо, якщо просто мовчати. До речі, фінансові проблеми України теж масштабуються. Не лише кредит від МВФ зараз під питанням, а й вчасне отримання кредиту від Євросоюзу може не відбутися. І ми це бачимо дуже добре. Фактично, Орбан, який заблокував
отримав виділення 90 мільярдів гривень кредиту, і це, до речі, викликало дуже різку реакцію з боку наших партнерів, але ніяк не допомогло розблокувати. Поставив на паузу вирішення цього питання. То в мене запитання до тебе, як людини, яка працювала в уряді і розуміє, як вирішуються подібні процеси. Чи буде зняття це блокування та коли? Чи можливо це до виборів, чи тільки після виборів, і якщо у разі перемоги Петра Мадяра? Чи чекає Україну секвестр? Це страшна ситуація. Поясню українцям, що таке секвестр. Переважна більшість знає слово і не знає, чим воно наповнено. А воно, до речі, наповнено мінусом в зарплатні держслужбовцям, мінус пенсії, мінус все. І взагалі, а що робити тоді з єбачками, черговими кешбеками і роздачею грошей урядом України? Як на цей популізм взагалі реагують ті, хто дає нам гроші? От що ти про все це можеш сказати? Давай почнемо з Угорщини. Я дуже радий бачити, що сталося з нашими високими очільниками. Чутно мене видно, все добре? Да, все добре, все окей. З нашими високими очільниками, і вони раптово перестали коментувати події в Угорщині і Орбану. Я сподіваюся, що їм у цієї політичної стійкості, мужності і витривалості чи потужності вистачить до кінця виборів в Угорщині. Ми просто будемо ігнорувати те, що там відбувається. Якщо якісь є методи впливу, щоб допомогти Мадяру, ну супер, але я би не радив і цього навіть робити, бо це все одно потім буде використано проти нього. В ситуації, яка складається у нас по фінансуванню, ми опинилися в жахливій війні, до якої ми були не готові. Але ми витримали перший натиск і продовжуємо боротьбу. Це з позитиву. З позитиву так само є те, що наші союзники нас підтримують масштабно. Без цього, в кращому випадку, ми би працювали зараз в 3 зміни на оборонних заводах, отримуючи максимум хлібні карточки, а в гіршому випадку України би не стало. Тому ми повинні так само оцінювати реальність цієї ситуації. І я переконаний, що Європейський Союз знайде механізми підтримки України. Буде вето Угорщини там, чи Словаччини, чи ще когось, чи не буде. Бо це питання не просто дати нам гроші. Це питання того, щоб Україна вистояла і червона зараза не перейшла вже на територію Європейського Союзу. Тобто європейці нарешті на політичному рівні чітко усвідомили проблему. І тому ми бачимо, що навіть оці фокуси вибрики з МВФ і багатьма іншими моментами, які ми собі дозволяємо, не ламають цю готовність європейців нам допомагати. Чи можна цим зловживати? Точно ні. І от, власне, неголосування за ті документи, які ми погодили, і індикатори з МВФ, це чергова підстава для наших партнерів, які черговий раз переконуються, як і це було минулого року з атакою на антикорупційну інфраструктуру, що українське політичне керівництво не тримає власне слово. З ним немає про що домовлятися. Це ще раз б'є сильно по бажаннях Зеленського зберегтися в політиці. Бо європейці просто з ним не будуть спілкуватися. Вони дотерплять його з посмішкою до кінця його перебування на посаді і при першій ж нагоді виставлять його за двері як людину. Не нас як країну, а його як людину. Ну, я вважаю, заслужено. Водночас в цій ситуації ми не можемо займатися популізмом. І коли ми розповідаємо, що ми там хочемо підняти податкове навантаження для того, щоб додатково отримати 60 мільярдів гривень до державного бюджету, а в той же час таку саму суму роздаємо на абсолютно популістичні речі, які не мають жодного ефекту ні для людей, які їх отримають, ні для країни в контексті стимулювання економіки, в той час, коли в нас працює величезний сектор сірої економіки, орієнтовано від 40 до 50% ВВП, і це, власне, є джерело оцих всіх зарплат в конвертах, оцих всіх юзиків, кисілів, шефірів і всього іншого. Бо з чесного бізнесу витягнути половину і віддати дуже важко. Майже неможливо. А от сірої частини, коли там гуляє кеш, там чи крипта, чи пишеться кукурудза, а насправді ти торгуєш танками, то, в принципі, є варіант. І з цього, власне, це все і виходить. І тут уряд, парламент
Офіс президента не зробив нічого, щоб реформувати економіку країни. І саме насправді про це головні вимоги МВФ. Ліквідація або суттєве зменшення сірої економіки. Не треба нічого вигадувати про збільшення податків. Бо ці всі підрахунки, що ФОПи зараз платять стільки-то, а будуть там після підвищення платити в 10 разів більше, це все ілюзії. ФОПи закриються. І поїдуть працювати в іншу країну. Як це ж відбулося з великими середніми бізнесами України, які просто релокувалися через злочинну політику влади щодо них. Тому як привести їх до тями, знаєш, тут теж велике запитання, яке ми з тобою говорили вже там в парламентській частині чи в президентській частині. Я би дуже не хотів, щоб найвидатнішим філософом сучасної України була Наталя Василевська-Смаглюк, яка формулює, що хлопці або працюємо, або розходимося. Бо у випадку розходимося, не буде країни. Ти розумієш, тут є декілька моментів. От ти те, що кажеш, ні, ти все логічно кажеш, а з точки зору здорового глузду. Але ти розумієш, у нас є величезні проблеми. У нас немає грошей, і одночасно роздаються гроші з бюджету, які підіймають інфляцію і які взагалі руйнують сам бюджет. У нас відсутність державницького мислення, але присутній такий популізм, який руйнує державу. Так і тут. І тут є проблема величезна. В такому форматі воювати, а ще й перемагати, ну, не просто складно, а мало реально, я б сказав так. Так, може бути диво, прилетять інопланетяни, які хочуть зняти другий такий новий сезон «Слуг народу» в Україні, там, і вони, для того, щоб їм ніхто не заважав, знищать росіян. Але ж ми всі розуміємо вирогідність такого сценарію. При цьому зараз українцям кажуть, що воювати будуть далі. От дивись, українці ще рік-два будуть воювати, і їм доведеться жити в нинішньому воєнному режимі. Про це повідомляє РБК з посиланням на депутатів. А більше того, як цитують депутати, я зараз зачитаю, якщо кілька місяців тому в політичних колах відбувався вайб наближення перемир'я, то зараз, після того, як переговори зайшли в глухий кут, на тлі війни в Ірані, дедалі більше співрозмовників говорять про те, що ще рік-два доведеться прожити в нинішньому воєнному режимі. А інших депутатів на цей період в Україні не буде. В мене 3 питання з'явилося. Оця фраза «відчувся вайб наближення перемир'я». Який ідіот вірив, що ці переговори чомусь щось доведуть? Ну, до якогось перемир'я. Це перше. Друге, ну, всі вже визнали. Зеленський останній, правда? Але Стармер, Макрон, Шольц, всі визнали, Путін не хоче миритися. Він хоче знищити Україну. Тому тільки стабілізація фронту. А ці дебіли в це вірили. Далі. Вони кажуть, переговори зайшли в глухий кут. Не може померти те, що вже мертво. Ну це ж лежить на поверхні. І далі. Так, ми повинні заходити в ці переговори, щоб не дратувати Трампа, але ми ж не повинні вірити в них, ми повинні розуміти, бути дорослими. Далі. Вони кажуть, треба воювати ще декілька років. Тож 2 роки, давай відверто. Це говорить про те, що ніхто з влади не планує раніше цих 2 років стабілізувати фронт і тим примусити Путіна до припинення вогню. Але чергова двушечка, оці 2 роки будуть йти до Москву. Я правильно розумію? Загалом так. Тому що от парадоксальним чином характеристика Офісу президента, чи тоді ще адміністрації президента, мені здається, це було Кучми. Хтось з його близьких сказав, каже, ти не розумієш ситуацію. Насправді кожен день перебування при владі – це абсолютно конкретні гроші в кишені. От тобі завдання протриматися, навіть коли вже все сипеться, що в тебе завтра вибори. Ти завтра на виборах програєш, але сьогодні ти ще заробляєш. Тому з такою легкістю з вуст окремих політиків провладних насамперед ми чуємо про неминучість там ще року, 2 років війни, а можливо там і довше. Це ж хто не каже, що ще 2 роки і точно все.
Бо вони за цей час вже з мільярдерів стануть мультимільярдерами. Вони розуміють, за що вони борються. Борються в лапках в цьому випадку. У випадку України, ну, я не знаю, наскільки ми готові до тривалої війни. З точки зору, власне, моралі. Бо люди надзвичайно виснажені. Люди дуже важко перейшли цю зиму. Збройні сили тримають з останніх сил лінію фронту. Вони будуть її тримати. Але якою ціною? От якщо тобі цікаво, просто дізнайся для себе, на яку глибину працюють наші прославлені дронові підрозділи. Для мене це було велике здивування дізнатися. Бо я чомусь думав, що оперативна глибина в них набагато більша. А насправді вони змушені цим тримати лінію фронту. Бо на лінії фронту майже вже немає людей в силу різних обставин, а тримати її потрібно. От чи ми все зробили для забезпечення Збройних сил? Очевидно, ні. Чи є якісь кардинальні нові рішення в зв'язку з зміною міністра оборони? Ну, ми чуємо заяви, але час спливає. Можливо, дійсно дасться свій результат те, що зараз основні ресурси будуть скеровані, власне, на дрони для забезпечення Збройних сил України. Але як воно буде? Які саме це будуть дрони? Ну, будемо спостерігати. Тому тут питань є дуже багато, наскільки ми готові як нація до ще року, двох, а можливо більше війни. По-друге, треба розуміти, що оці всі заяви, які зараз є в пресі, які стараються ігнорувати, що там це нелогічно, щоб Росія атакувала Балтику, чи нелогічно, щоб Росія атакувала Польщу. Так для Росії так само було нелогічно атакувати Україну. Вона вже майже має її в кишені. Але це відбулося. Тому тут театр воєнних дій може бути геть інший навіть в цьому році. Чи ми до цього готові? Ні. Ми черговий раз будемо чухати потилицю, думати, ой, що робити в цій новій ситуації. І поки хтось буде чухати потилицю, хтось буде вмирати на лінії фронту. І оце наша найбільша проблема – безвідповідальність з боку тих, хто би мав організувати державну роботу таким чином, щоб будь-який виклик для нас це був прибуток, а не втрат. Ну, нема чого сказати, додати до цього. Єдине, що звернуть до наших глядачів. Друзі, а напишіть мені, будь ласка, от як ви вважаєте, яка причина того, що Зеленський не хоче займатися питаннями стабілізації фронту? Не хоче чи не може? Напишіть, ну тому що от ми з Володимиром обидва помиляємось. Ну, такі ми, ну слушайте, всі можуть помилятися. Навіть Сократ і Платон помилялися, хоча вважаються величинами світового рівня, але все було. Напишіть, як ви вважаєте, він не хоче чи він не може? Ну, тому що якщо не може, значить він не спроможний, тоді треба, щоб він делегував це повноваження іншим. Якщо не хоче, отут треба зрозуміти навіщо. Чи тому, що в нього він боїться, що рейтинг в нього впаде, чи тому, що він розуміє, що якщо стабілізувати фронт, негайно вибори, він програє їх. Ну, тож, цікаво, ваша думка. Пишіть зараз в коментарях, що ви думаєте. Не хоче чи не може? Бо інакше, якщо б хотів або міг, стабілізував би. Бо всі можливості є, і про це кажуть наші українські військові. І це найголовніше. Володимире, дивись, але не тільки в Україні вирішується багато питань. Наприклад, війна в Ірані. Ну, ми залежні від нафти, від ціни на все через паливо. І от Іран зараз відкинув ультиматум Трампа щодо негайного відкриття Ормузької протоки. Більше того, в Ірані попередили, що нанесуть удар по критичній енергетичній та водній інфраструктурі країн Перської затоки, якщо Сполучені Штати виконують свої погрози. Ну, мова про те, що Трамп заявив, що США вдарять по електростанціям Ірану, якщо протока залишиться заблокована. Але, знаєш, ніколи не буває все зрозуміло. Після того виходить Трамп і робить заяву. Війна між США та Іраном закінчується, пройшли дуже хороші перемовини між нашими країнами, аби закінчити ворожнечу. Я наказав зупинити удари по іранській енергетиці на 5 днів. Трамп. Відповідь іранських аятол. Не було ніяких переговорів з Трампом, він відступив через страх перед іранською відплатою. Це повідомляють іранські ЗМІ, пов'язані з корпусом вартових ісламської революції. Дивись, ну, я скажу, чисто патова ситуація, тому що
я казав, що Трамп може заявити, що війна закінчилася, він переміг, він вчора заявив, що Іран знищений. Що далі? Ну, тому що відверто ситуація не просто дивна, а вона патова. Які варіанти дій варто очікувати від США? Які сценарії ймовірно, що Ормузька протока залишиться заблокована, чи навпаки буде розблокована? Хоча відверто я у себе в ефірі вже казав, ну це навіть не це Сергій Ослендер казав, і інші експерти, що велика вирогідність того, що до 1 квітня війна може просто бути зупинена. От просто зупинена. І все. Що ти скажеш з цього приводу? Я не виключаю цього варіанту, бо мені теж мої джерела, які там перебувають, кажуть про те, що до квітня це питання буде зупинене. Тобто кожен оголосить себе переможцем в тому чи іншому вигляді. КСІР продовжують кошмарити регіон, тим самим переходячи все більше нелегальне становище всередині самого Ірану, бо в них там теж не все так просто, хоча аятола їхній, але контролювати країну їм дуже-дуже складно. Для Трампа ситуація кризова в тому, що це ж не випадково він вчора сказав, що все, з Іраном покінчено, я переміг, найбільший ворог – це демократи і ліві, ліваки, бо в нього вибір. І він сподівався, як йому порадили друзі, що це буде красива, успішна історія на кшталт венесуельської, чи сирійської, чи азербайджанської, але так не вийшло. Так не вийшло в силу різних міркувань, але насправді це дуже серйозний сигнал для усіх нас, що зі смертю Путіна нічого не закінчиться. Бо в нас і в Україні достатньо багато людей, які живуть ілюзією і її поширюють, що тут треба дочекатися смерті Путіна, і воно все якось буде краще. Дочекалися смерті Аятоли, знищення його. Стало краще? Ні. Гірше, поки насправді теж ні, але загроза, скажімо так, набула дуже чітких публічних рис. Я думаю, що один із ключових факторів, який тисне на якнайшвидше завершення цієї війни, це, власне, країни Затоки. Бо те, що відбувається зараз в Катарі, в Саудівській Аравії, в Об'єднаних Арабських Еміратах, нам важко уявити. Не в тому сенсі, що ми не знаємо, що таке війна. Як сумно жартують, що ми ніколи не думали, що Україна може стати Дубаєм, а тут, бачите, стало. А в тому сенсі, що еліта і правлячий клас цих держав чітко бачить ризики. Питання не в тому, щоб перемогти Іран. Питання в тому, що ціна цієї перемоги зі знищеною інфраструктурою цих країн буде надвисока. І зараз же лихоманить не стільки через перекриття протоки, бо, в принципі, можна піти в обхід. Трошки довше, трошки дорожче, але не порівняти з тими ризиками, які є. А питання в тому, що Іран цілеспрямовано вибиває інфраструктуру виробництва і нафти, і газу. А це вже має великий вплив. І це вже коштує величезних грошей. Той же ж Катар заявив, що їхня фабрика по газифікації виведена на мінімум декілька місяців з ладу. І вартість ремонтів $30 мільярдів. Це величезна сума. І це матиме величезну реакцію на ринок. Чи можна вірити конспірології, що це було спеціально все зроблено, щоб підтримати Росію? Точно ні. Але Росія буде так само бенефіціаром в цій всій історії. І якраз Росія і Китай роблять максимально все для того, щоб цей корпус стражів Ісламської революції і сам Іран продовжував цю війну якомога довше. Бо це виснаження Сполучених Штатів, це виснаження Заходу, затягування в їх в регіон, де вони не мають потужних позицій і не дуже хочуть їх мати, насправді. Тому тут, я вважаю, наймудрішою цій ситуації таки буде припинення просто бойових дій, якщо вдасться досягнути цього рішення. Це може подобатися окремим країнам, може не подобатися, але загалом це буде найкраще рішення і для нас. І знову ж таки чергова можливість для наших компаній зайти в цей регіон і стати надійними партнерами. Бо от той друг, який тебе підтримує найгірші часи, він лишається другом на дуже довгий час. І це треба пам'ятати. Дай Боже нашому теляті вовка з'їсти. Але дивись,
Війна в Ірані запустила кризу і в Сполучених Штатах. Ти сам сказав, там вибори дуже впливали. Якщо для Ізраїля це екзистенціальна війна, де питання виживання, Іран ніколи не приховував те, що хоче знищити Ізраїль. До речі, Ізраїль ніколи не казав, що хоче знищити Іран, але от для іранських Хаменеї та для їх аятол, для них було завжди ця історія номер один. Це ідея фікс, навколо якої вони гуртувалися. Треба ж безглуздим гуртуватися навколо чого. Так от вони навколо цього. Але для американців це було дві історії. По-перше, це історія перемоги на виборах. По-друге, контроль за нафтою і вибиття цього кейсу з можливого зони впливу Китаю. Навіть скасували зустріч в Китаю Сі Трампа, тому що нема з чим їхати. Трамп хотів їхати не просто як переможець, а як людина, яка має вплив, а Китай, як залежний від нафти, повинен був з ним говорити. І от зараз ми бачимо, що є криза вже і в Сполучених Штатах, які не отримали ані перше, ані друге. Більше того, лідер демократів у Палати представників Конгресу Джефріс закликав до зміни режиму в США. Трамп і республіканські екстремісти розпочали безрозсудну війну на Близькому Сході за власним бажанням. Ціни на бензин різко виросли, мільярди витрачаються даремно, а наша країна стала менш безпечною. Нам потрібна зміна режиму в Америці, заявив Джефріс. Трамп негайно відреагував. Швидко і, як завжди, в епатажному стилі. Тепер, після смерті Ірану, найбільшим ворогом Америки є радикальний ліві, дуже некомпетентна демократична партія. Це він написав в своїй мережі Трус. Скажи мені, будь ласка, цікаво, от що дає Трампу підстави думати, що Іран помер, я не знаю, кажу відверто. Але і сама риторика між двома партіями не дихає. Так от подібні заяви – це вплив виборів чи маркер реального напруження і конфлікту всередині політикуму США, який може вийти за межі політичних баталій? До чого це може призвести? У мене нещодавно була розмова з такими доволі серйозними американськими аналітиками і політиками, і деякі з них висловили дуже серйозне занепокоєння, що Трамп може привести Сполучені Штати до громадянської війни. Я дуже сподіваюся, що цього не буде, бо це найгірше, що могло би статися. І не тільки для наших американських друзів, а для всього світу, насамперед, цивілізованої його частини. Але, безумовно, Трамп буде підвищувати радикалізацію. І непримиренних з обох сторін буде вистачати. Чи вистачить в когось сили волі, щоб це полум'я загасити вчасно? Я дуже хочу на це покладатися. Бо, знову ж таки, цим великим корпораціям, що IT, що військовим, що іншим, всередині країни треба спокій. Бо вони живуть за рахунок фінансування, за рахунок державних програм, за рахунок державної підтримки. Так можуть робити експансію не лише в себе в країні, а по всьому світу. В умовах громадянської війни це неможливо. Але будемо бачити, як будуть розвиватися події. Безперечно, проміжні вибори до обох палат, вони мають важливе значення. Трамп може втратити владу в обох палатах. Він сам про це говорить відверто, і про це говорить Джонсон, що першим рішенням у разі отримання демократами більшості буде голосування за імпічмент Трампу. І це, мабуть, теж заслужено. Але треба не забувати так само іншої історії, що обидві палати – це переважно про бюджети, голосування, затвердження, виділення програм. Це серйозний фактор, це важливий важіль. Але все одно execution, виконання – це Трамп і його команда. І очікувати якоїсь магії, що от навіть демократи перемогли і якимось чином структурують Трампа і його команду в більш позитивному сенсі, я би теж не став. Тому що в цьому випадку буде просто боротьба, буде протистояння. Найпростіше, як нам це пригадати, як це було за часів Ющенка, Януковича, чи Тимошенко і Кучми, чи якихось інші такі паралелі історичні. Хоча це не сповна, бо це було все-таки боротьба тоді яскравих людей з малою кількістю команд і мовчазною підтримкою бізнесу з обох боків. А тут буде боротьба двох систем. Це набагато масштабніше. Дивись, при всьому цьому я все ж таки вважаю, що нам варто не тільки дивитися в бік Сполучених Штатів,
а й в бік Європи, бо там теж не все добре. І ми теж це бачимо. І якщо ми хочемо, щоб наше майбутнє було все ж таки європейським, то поза будь-якої залежності від того, що відбувається в всіх цих країнах, Україна повинна рухатися в бік цивілізованого, демократичного суспільства. Не ставати східноєвропейським Сомалі, а перетворюватись на класичну європейську модель демократії. Не на фарсову комедіанську версію, а на справжню. З верховенством права, з повагою до свободи слова і свободи прав людей, з тим, щоб за корупцію карали, а не замовчували. Чому я це згадав? Тому що дзеркало тижня вийшло сьогодні зі статтєю, яка би в будь-якій іншій цивілізованій країні призвела до тотальної зміни влади. Мова про те, що вони фактично пишуть про фонд, який був створений з поборів з бізнесу, як легального, наприклад, тих, хто займалися курятиною, тих, хто займалися металом, нафтою, перевізками, зерном, всім, так і нелегального. Тих, хто займалися контрабанда, скрутка, всякий там незаконний бізнес. Так от, це було для того, щоб отримувати гроші на фінансування депутатів і в обмін на це фінансування отримати лояльність при голосуваннях. А депутати, і на це звертає увагу дзеркало тижня, повинні були знати, завдяки кому вони це отримують. Завдяки Зеленському, який погодився на цю історію. І це вже вибудовувало лояльність саме до нього і орієнтацію на нього. Ну, тому що господар твій він, і він тобі платить, а ти йому служиш, бо ти слуга. Хоча номінально називаєшся слуга народу, але ти слуга шоумена. Більше того, пишуть про те, як там Трухін приймав участь, про те, як все це вибудовувалось. І після підозр НАБУ Тимошенко, Юлії Тимошенко та народному депутату Кісєлю, який дуже близький до Шафіра був і близький до Зеленського, стільки близький, що на нього навіть переписали дім Зеленського, оформивши це як продаж. Так от, ця схема, кажуть, була пошкоджена, і депутати вже бояться і брати, і плюс ще Міндіча підбили, гроші звідти не можуть зайти, і багато чого іншого. Депутати перелякалися. Але питання в іншому. Оця стаття, це ж фактично звинувачення у створення організованого злочинного угруповання Зеленського і його оточення. А як далі взагалі може бути тоді? Ну, які повинні бути дії? Тому що там ґрунтовно все розписується, з фактажем. Ну, десь, те, про що всі знали, сьогодні вони оприлюднили. Це стає, якщо не фактом, то як мінімум версією, яку повинні або спростувати, або підтвердити. Спростувати буде черга з банкоматів, ми це знаємо. А чи будуть хоч хтось, хто захоче довести її чи підтвердити? Правоохоронні органи, антикорупційні. І чи варто все-таки визнавати, що країною керують злочинці, мета яких була і є незаконне збагачення і двушечка на Москву? Ну, насправді їх мета була набагато глобальніша, та це зруйнувати країну. Це було їхнє завдання. А те, що походу вони ще вкрали гроші, це для них приємний бонус. Їхні господарі, в принципі, цьому не заперечують. Мені, як колишньому міністру, восени 19-го року стало відомо, що Шефір ходить по новопризначених міністрах і розповідає, власне, про цей фонд, який сьогодні написало дзеркало тижня. Що треба збирати гроші, треба робити виплати, це все там на партію, на владу, на все інше. Я повідомив про це НАБУ, але я бачу от вже 2026 рік і жодної підозри не оголошено. Хоча це була не таємниця, про це знали всі, хто хотів про це дізнатися. Встановити треба було тільки там деталі, хто коли, скільки передавав і хто потім скільки отримав, і що залишалося. Чому цим не займалися, або верніше займалися, але не реалізовували? От у мене знову ж таки питання до антикорупційної інфраструктури. Бо це чітко їхні клієнти. Так само встановити, чи є зв'язок між Єрмаком і Кріпою, який скуповує купу нерухомості по всій Україні і, як виявилося, в Дубаї. Дати відповідь на це елементарне запитання. Немає жодної реакції.
Тому, ти знаєш, от колись, я пам'ятаю, тільки ми були, знаєш, захоплені реформами, 14-й рік, тоді була дуже гарна заступниця в Арсена Борисовича Авакова. От, вона потім поїхала, вона, здається, зараз в Парижі, і вона мені сказала дуже правильну річ. Каже: Володя, не можна будувати ілюзію, що ви можете зробити реформи десь в окремих місцях і поєднати їх між собою мостиками, і вони будуть працювати. Реформи є або в всій країні, або оці острівці реформ, вони будуть неодмінно втоплені в багні. От те саме відбулося у нас. Тобто ці острівці реформ, які ми плекали там з 15 по 19 рік, з 19-го року були втоплені в багні. І все повернулося до класичних парламентів Януковича, Кучми, коли там носилися чемодани за голосування, за якісь рішення, зарплати в конвертах. Ну це ж не вигадав Зеленський. Це ж все вже було, як казав Леонід Данилович. Тому вони просто взяли найкращі практики, які були запроваджені, в тому числі за підтримки Кремля, щоб розлити країну зсередини. Їх імплементували. Довгий час під ширмою хі-хі-ха-ха позитивних новин з телебачення продавали, що все в країні нормально. Потім гримнуло вторгнення, потім вже люди всі трошки оглядаються навколо себе, бачать, що те, що їм розповідають, воно зовсім не відповідає реальності. Починають, я сподіваюся, тверезіти. Але чи це витвердження є таке, як в Сполучених Штатах? Дуже сподобалося, ти давав цей ролик у себе на Фейсбуці, коли якої жінки питаються, а що ви думаєте про Трампа? А вона відповідає: так це шмат лайна. А потім інтерв'юер неї перепитує: а ви за нього голосували? Так, я з нього 3 голосував, відчуваю себе повною дурепою. Чи готовий український виборець подивитися в дзеркало і сказати це про себе? Ну, я не знаю. Сподіваюся, що так. Ти знаєш, я просто єдине, що... Ні, я розумію, що після зміни влади це буде розслідуватись. Але питання, чи зацікавлена ця влада, щоб була ця зміна? Ну, тому що це риторичне питання. Дуже, ти знаєш, чесно кажучи, може, я вже став старий, вибач, що ти перебуваю, але я теж довгий час жив у цій ідеї, що справедливість неодмінно настане. Що після зміни оці всі злочини, які покривалися по вертикалі, оці всі стоп-листи, вони зупиняться, і тут як гримне. А ти бачиш, навіть по Іванющенку, те, що зараз НАБУ його доганяє САП. Але вибач, а як таке може бути? НАБУ звертається про санкції замість того, щоб довести його провину і конфіскувати всі гроші. Ну це ж маячня, повір мені. Але я й до того, що люди вже давно забули, хто він такий. Тобто людям треба зараз буде пояснювати, робити окрему таку ставку там на хвилин 10. А що це за людина? А коли це було? А чому він такий, не сякий? Я вважаю, що це знову ж таки це якісь кулуарні внутрішні інтриги, які ні до чого не приведуть. І в цьому наша велика проблема, тому що оці всі Іванющенки, умовні Арахамії, Шефіри, Єрмаки, пройде хайп, півроку, рік, і чуваки спокійно собі будуть курити сигари і дивитися по телевізору, що там відбувається в далекій заморській Україні. Не впевнений в цьому, можу пояснити чому. Тому що є величезна кількість людей, які втратили значно більше, ніж гроші чи будинок. Втратили своїх близьких, родини, втратили кінцівки. І я знаю немалу кількість людей, які живе з сподіванням, що Україна покарає тих, хто вкрав гроші, хто не підготував країну до війни, через кого ці всі втрати. Бо інакше є загроза того, що ми побачимо звичайних лінчувателів. І це велика проблема. Це проблема, тому що країна, яка втрачає монополію на насильство, перетворюється в Сомалі. Ще раз кажу, ми не можемо цього допустити. Саме тому тільки по закону. Тільки. І саме тому, коли, наприклад, Золкін чи Петров пропонує зустріти депутатів, вибачте, це, якщо я не помиляюсь, заклик. І може це заклик до повалення державного устрою. І тоді мені дуже цікаво, чому досі правоохоронні і силові органи не реагують. Бо коли один вбивав українців, зараз не служить, а інший ховався на меморіальному кладовищі і гадив на військовослужбовців або списаних військовослужбовців, тоді в мене питання, у нас кого толерують?
пропагандонів, ну тоді зрозуміло, питань немає. Так от, повертаючись до цієї історії, у нас вистачає людей з горячими головами. Я вважаю, це неправильно. Я вважаю, що все повинно бути по закону. По закону, не санкції, а рішення суду. Так, багато часу для це треба. Але ти знаєш, повинна бути політична воля і бажання. Бо якщо після цієї війни ми не побачимо реалізацію запиту на справедливість, я дуже боюся, що Україна наповниться вігілантами, які візьмуть справи в свої руки. А це вже погасити буде неможливо. Остання інформація від МВС: більше 10 мільйонів незаконної зброї на руках. 10 мільйонів одиниць. Це неймовірно. Притому там не тільки пістолети чи автомати. Там різна зброя. І це вирішується. А ще є БПЛА, це окрема взагалі історія. Тому я би так не жартував. Але дивись, влада грається в це. Наприклад, Корнієнко почав заспокоювати. Досягнуто консенсусу щодо неможливості проведення виборів під час воєнного стану. Так нещодавно ж президент казав, що можливо. Корнієнко казав, що можливо, а вже неможливо. Вони в це граються. Більше того, він каже, що наша робоча група є абсолютно відкритою, ми обговорювали ці складні питання не фрагментарно і не в закритих кабінетах. Ми досягли консенсусу, що неможливо проведення виборів під час воєнного стану. Вони законом крутять, як не знаю, як хто, як циган, ти пам'ятаєш, да? От в мене до тебе тільки одне запитання. От це те, що ми бачимо. Те, що ми бачимо, це намагання відтермінувати зміну влади, чи вони дійсно зараз почали розуміти, що під час війни неможливо провести вибори, бо нещодавно вони волали, що це можливо, і Зеленський сказав: я готовий, я от вже готовий. Чи вони почали розуміти процедуру і дійсно, чи просто це переляк того, що з ними буде потім? Дивися, я думаю, що тут ситуація може бути ще простіша. Що це просто шоу. Так, у них основний лейтмотив – залишитися при владі будь-якою ціною. Якщо можна мати вічну війну, чи навіть, скажімо, те, що вони там супер хочуть воювати, та вони ж не воюють, хоча на цьому непогано заробляють. Але умовно конструкція, коли ні війни, ні миру, але через це не можна проводити вибори, їх теж абсолютно влаштовує. От я вже вивів таку закономірність, що кожного року, двічі на рік, починаючи з 2023 року, в публічний дискурс скидаються два питання: вибори і відкриття аеропортів. От ти, може, не помітив, але минулого тижня Міністерство інфраструктури, там, чи як зараз називається, Міністерство відновлення, розповіло, що воно провело робочу нараду з підготовки українських литовищ до діяльності. Оце якраз збіглося з тим, що тематика виборів почала зникати з порядку денного, бо всі зрозуміли, що це нереалістично цього року, або щонайменше в півріччі першому, як вони б це обіцяли. Але тема відкриття нових аеропортів в силу різних обставин в суспільстві зараз не злетіла. Просто вже видно, або люди вже наїлися цього всього, або просто вже не вірять, вони по соціологічних групах. А, до речі, Банкова, на відміну від всіх українських інших політиків чи претендентів на політики, проводить фокус-групи щоденно. Вони побачили, що фокус-групи не в'яло на це все реагують, значить ми цю тематику не розкручуємо. Тому я не думаю, що вони щось усвідомили, що це можливо чи неможливо. Там було дуже багато різних гарячих сценаріїв. Але питання ключове, що якщо можна не проводити, то краще не проводити взагалі. Максимально відтягнути ймовірність самих виборів. Але тут можуть бути різні неприємні новини із-за океану. Бо те, що мені розповідають, там активізувалася правоохоронна система по нашій владі. І можуть бути цікаві сюрпризи найближчим часом. Але побачимо. Побачимо. І сподіваюсь, будемо уважно слідкувати за цими подіями і озвучувати, не мовчачи. Тому що якщо мовчати, змін не буде. А, до речі, не тільки мовчати треба ще й діяти. А це вже до тих людей, яких є мандат на дії. Силові органи, правоохоронні органи, депутати, Кабмін і президент. Треба діяти. Не треба просто чекати. Бо, як відомо, якщо тільки чекати на перемогу, то можна не дочекатися. Володимире, хочу подякувати тобі за сьогоднішній ефір, за те, що знайшов час і можливість відповідав на запитання. І, як завжди, до зустрічі в ефірі. Па-па. Дякую тобі. На зв'язку. Друзі, щиро вам дякую за те, що ви були сьогодні з нами, за те, що дивилися цей ефір. Дякую окремо за те, що не забули підписатися, поставити вподобайку, прокоментувати. Ви ж коментували? Поширили відео і були активні.
Але найбільша подяка за те, що ви допомагаєте Збройним силам України, за те, що донатите на ЗСУ, за те, що приєднуєтесь до ЗСУ, і за те, що допомагаєте ЗСУ воювати проти наших ворогів. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є гарантією того, що Україна є майбутнє. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді у України буде майбутнє. Бо ЗСУ – це і є майбутнє України. Дякую вам. Па-па.